Розпуск Верховної Ради і дострокові вибори – законні. Думку експерта послухаємо за мить. Спершу нагадаю, що підставою для розпуску парламенту стала відсутність коаліції впродовж одного місяця. Частина депутатів назвала рішення неконституційним, адже коаліція начебто існувала до того, як із неї вийшов Народний фронт. Відтоді ще не минуло місяця, а отже розпуск Верховної Ради незаконний. Існує також інша точка зору. Коаліція розпалася ще у 15-16 роках, коли від неї відділилися фракції Радикальної партії та Батьківщини. Суперечності, що панують у парламенті, прокоментував дніпровський адвокат Василь Підлужний. На його думку, рішення президента відповідає Конституції, бо із 16-го року Верховна Рада перестала вести облік депутатів коаліції. Сталося це, коли парламентарі ухвалили зміни до закону про регламент. Слово «коаліція» взагалі зникло із нормативно-правового акту. Вже було дві ухвали суду про від Верховної Ради з вимогою до Верховної Ради надайте список. Вони ці списки не надають. Вважали, що це там достатньо для того, щоб були відсутні підстави їх достроково припиняти. В даному випадку я вважаю, що це нікого не рятує. Тобто особа, яка фактично веде облік, вона самостійна, там Верховна Рада прийняла рішення припинити цей облік. А тепер вони кажуть, що коаліція є, так доведіть. На зустрічі Володимира Зеленського із головами фракцій сторони узгодили дату дострокових парламентських виборів – 21 липня. І також обговорили питання термінових змін до виборчого законодавства. Відкриті списки у найближчі плани не входять, 2 місяців на їхнє впровадження не вистачить. Неможливо прийняти новий закон. Можна внести зміни до діючого. Зміни до діючого закону за спільною згодою голів фракцій народних депутатів та діючого президента буде стосуватися саме вилучення з тексту закону норм, які регламентують мажоритарну систему однопартійну, і норми закону, яка зменшує прохідний бар'єр до 3%. Змінити прохідний бар'єр, та будь ласка, це якраз от слова і букви там в такому-то реченні замінити словами і буквами там такими-то. Там, наприклад, прибрати мажоритарку, теж це все юридично виписати не так складно. А от вести саме відкриті списки, це ти не просто там робиш там. Внести зміни до закону про вибори там народних депутатів, слова закриті списки замінити словами відкриті списки і все прийнято, і все підходить. Тому що відкриті списки – це процедура. 22 травня провели позачергову сесію Верховної Ради, де зміну виборчого закону депутати не підтримали.